вітаю! З вами програма «Ремарки» та Анна Почапська. Наступні 25 хвилин розкажемо вам про цікаві подробиці життя Харкова та області. Протягом останніх декількох років підприємцям доводиться не солодко. Через карантин багато бізнесу просто перестало існувати. А зараз тим більше, коли рішенням депутатів Верховної Ради фізичні особи підприємницької діяльності зобов'язані використовувати реєстратори розрахункових операцій. Чи на часі це? Беручи до уваги, що мікро та малий бізнес на сьогодні і так ледве виживає. Мастерська, як виглядить ювелірна мастерська, собственно говоря, показати особливо нічого. Все дуже плотненько, все дуже компактно, але зато тут повний цикл виробництва ізделів. Михайло займається ювелірною справою вже понад 15 років. Свій бізнес він побудував самостійно з нуля і зробив це сімейною справою. Складнощі почались із введенням локдаунів та карантину, а потім ситуацію погіршили нововведення влади щодо фіскалізації. Світ економить, тому повну ілюмінацію не включає. В зв'язку з чим світ економить? Дорого. Просто дорого. Поміняли лампи на енергозберігаючі і стараємося лишній раз не включати, не виключати, тому що цех розрахований на велике кількість учасників, чоловік на 8, на 10 в кращі часи. Тут було і більше людей, але сьогодні можете самі побачити. Михайло завжди працював, як то кажуть, по-білому, тож касовий апарат встановив ще рік тому. Та його придбання і обслуговування призводить лише до непосильних витрат. Та й штрафи, які передбачені за порушення, заробіток би не покрив. І ось чому. От простий зділля, весом в 1,5 грама. Її оптова ціна 150-160 гривень. На сьогоднішній день, допустимо, це, там, грубо говоря, там 23 гривні грам стоїть метал. Далі. Чтобы этот металл банковский превратить в металл рабочий, надо купить лигатурный материал. Он стоит примерно столько же. После того, как мы его изготовили, оно должно пройти ОТК. После всех этих этапов, если у них с изделия остается гривен 30 за это заработка, ну это очень хорошо. Тож, попри всі витрати та незручності, касовим апаратом доводиться користуватись, хоча це лише прибавляє роботи. Починати щось рахувати через... Да їй так посчитано. Пробірна палата посчитала все, до копеечки, до міліграма. Тому зачем мені цей камінь в виде касового апарата, я взагалі не розумію. Такої ж думки і дочка Михайла Ніколь. Вона також підприємець та реалізує ювелірні вироби в роздріб. Это и так было, и так были бирки, и так был штрих-код, и так был вес, то есть, ну, ничего, вот кроме того, что добавились, да, еще раз сложности, еще раз это проводить, то есть я делаю накладную, а потом я еще и в кассовую это вношу, то есть это двойная работа, это увеличение цены, это бухгалтер, которому нужно платить, то есть это и не тот заработок, и платить тоже бухгалтеру целый, ну, грубо говоря, там, за месяц, это сильно не те деньги, что я получаю, и тоже, что фопники очень много зарабатывают. Зарабатывание намного больше минималки, и то когда как, потому что українські підприємці вже не перший рік борються за свої права. Вони виходять до обласних рад у своїх містах та збираються під стінами парламенту у Києві, де виступають проти тотальної фіскалізації. І попри те, що Михайло вже рік користується касовим апаратом, він також не пропускає протестних акцій. Остання така відбулася на початку цього тижня у всіх обласних центрах України. Сьогодні я і такі, як я, такі, як ми вже фіскалізовані, вийшли сюди на площадь, щоб підтримати тех, которые, извините, это уже получили. В полной мере это еще не вступило, но мы пытаемся бороться и за их права тоже, потому что это наш потенциальный клиент, который станет только беднее, который, без которого мы, как ювелиры, вообще не имеем никакого шанса выжить. Поэтому мы здесь, чтобы поддержать всех остальных.
цілому підприємці не проти фіскального контролю, проте вимагають, аби він був адекватним стосовно малого бізнесу, як це, наприклад, робиться в Америці або Європі. Малий бізнес в США – це той, що до 50 працівників, і той, що не контролюється державою. Від слова зовсім не контролюється. Касові апарати і РРО не є обов'язком для встановлення. Якщо підприємець вважає за потрібне, то встановлює. Те, що відбувається сьогодні в Україні, призведе лише до банкрутства більшості підприємств, а від цього втратять місцеві бюджети, адже скоротяться надходження від малого бізнесу. До того ж, використання реєстраторів розрахункових операцій призведе до додаткових витрат та збільшення цін на споживчому ринку. Що стосується Михайла, втрачати справу всього свого життя він наміру не має і сподівається, що якщо ця влада не почує підприємців, це зроблять їх наступники. А поки малий бізнес вимушений якось виживати. Я не готов це бросити, тому що комусь показалось, що я буду боротися за цей бізнес і за свої права до кінця. Наверно, все. В Україні припинять продаж антибіотиків без електронного рецепта. Відповідна норма набуде чинності з 1 квітня 2022 року. Чим обумовлена така ініціатива та як до неї ставляться лікарі та пересічні харків'яни, дізнавалися журналісти телеканалу «Р1». Лікарі говорять про шкоду надмірного та безконтрольного використання антибіотиків українцями і радять взяти за приклад прогресивні європейські країни, де антибактеріальні лікарські засоби відпускаються в аптеках винятково за рецептами. Антибіотики в більшості стран, в більшості цивілізованих стран продаються по рецептам, і це правильно, тому що використання антибактеріальних препаратів повинно бути підчинено определеним правилам і регуляціям. Потому что если сохранить вот такое бесконтрольное применение антибиотиков, которые есть сегодня, мы в любом случае столкнемся с наличием и формированием антибиотикоустойчивых микробов в популяции, скажем так, в домашних, в небольничных условиях. З 1 квітня цього року в Україні почнуть таки діяти обмеження на продаж антибіотиків в аптеках. Зазначену новацію у МОЗі називають пріоритетом 2022 року. Ми плануємо запровадити відпуск антибіотиків виключно за електронним рецептом, ні будь-яким іншим способом. Не можна буде придбати антибіотики в аптеці без електронного рецепту. До кінця року ми плануємо розширити, щоб усі рецептурні лікарські засоби, як в усіх цивілізованих країнах, відпускалися за рецептом. До новації пересічні українці ставляться неоднозначно. Неважно, це треба, коли не дзвониш врачу, врач говорить, у мене таких, як ви, 100 чоловік, я не успіваю, все. Якщо можна з'єднитися, що вона дасть направлення, то ще нічого, а якщо ні, то, звісно, я не говорю, що свободно їх роздавати, продавати, я ж сама в крайньому випадку їх употребляю, я розумію, що вони вредні, якщо треба буде, так я от живу, вийшла, купила, а тепер мені треба буде йти або заражатися, або дозвонюватися до врача, щоб взяти антибіотик. Плохо, конечно, что делать. Антибиотики я сама не покупаю, в основном только через врача, через рецепт врача. Сейчас все глотают антибиотики, кто что хочет, кому нужно, кому не нужно. И этим себе делают только вред. Поэтому нужно, только врач посчитает нужным антибиотик и какой, только тогда. Самолечение, лечиться самим нельзя. Это очень плохо, как это? А что людям делать? До врачей достучишься, очередь какая большая. Плохо, очень плохо. Попасть очень проблема. Надо очередь выстоять. Мы против этого.
Проте нинішню новацію МОЗу із запровадженням електронних рецептів на антибіотики сприймають з насторогою навіть прибічники обмежень, самі лікарі. Мене смущає, що от з 1 апреля електронні рецепти, слово електронні, да, буде ли доступ к системі, к цифровій системі у всіх врачей во всіх случаях, з тим уровнем недоверия, которое сегодня у людей к медицине, я боюсь, что будут поздние обращения там, где это нужно, в противовес тому, что в нашей стране минимум 50, а то есть 70% назначений антибиотиков не по показаниям. С другой стороны, я боюсь, что будут поздние обращения там, где это действительно нужно, и там, где назначение антибиотиков своевременное может сохранить человеку здоровье и жизнь. Саме тому, що йдеться про людське життя, систему варто було б перевірити, говорить лікар. Та й самих лікарів не завадило б підготувати. Нужен переходный период, нужно посмотреть, как это работает, нужно посмотреть слабые места и нужно понимать, как регулировать. Для этого мы должны получить какие-то инструкции. Вот мы врачи, да, по каким принципам мы будем действовать. Пока много вопросов. Я боюсь, что это решение никоим образом не изменит вот эту культуру применения антибиотиков, просто осложнит доступ пациентов к препаратам и работу докторам немного. Но будут ли изменены протоколы назначения антибиотиков, я не знаю. Я не вижу, чтобы эта работа велась. А у аптеках говорять, що останнім часом українці і самі стали ставитися до придбання антибіотиків більш свідомо. В основном сейчас с рецептом приходят от доктора. Назначение есть, то есть люди идут сначала в больницу, а потом идут к нам. Очень редко, когда покупают у нас без рецепта. Приходят сами, вот дайте что-то, что-нибудь. В основном идут назначения доктора. Сейчас такая ситуация. 2 года назад на пике, сейчас, когда начиналось вот это все, коронавирус, это было, а сейчас нет. Ймовірно, що після запровадження продажу лікарських засобів винятково за електронними рецептами, українці не займатимуться самолікуванням і частіше відвідуватимуть лікарів. Та чи готова до цього система? Адже всі ми, напевно, вже відчули на собі певні недоліки стрімких змін. Зокрема, первинної ланки медицини, коли через колосальне завантаження лікарів під час пандемії залишалися сам на сам із небезпечною хворобою. І напруга досі не спала. Потрапити на прийом до лікаря і донині справжня проблема, розповідають харків'яни. Попри запровадження електронних записів, люди годинами простоюють у чергах, якщо мають на то сили. У Роганській громаді жителі вкотре скаржаться на купу комунальних проблем. Є будинки, де тече дах, або цегла сиплеться, або під'їзди в жахливому стані. Чи то все одразу? А на нескінченні заяви до керівництва одна відповідь – немає грошей. Які питання турбують місцевих жителів, дізнавалися наші журналісти. Дороги в незадовільному стані. У будинках багато років не було ремонту. Люди намагаються своїми силами робити хоч щось, адже у таких умовах важко жити. Усі негаразди невідремонтованого будинку лягають на плечі та гаманці власників квартир. А нам би хоч би дорогу зробили, хоч би що-небудь зробили. В нас усе. В нас нема нічого. Ні криші ніде не ремонтуємо, нам нічого немає. В нас все отказ для нас. Димоходи всі порушені. И мы обращались еще до снятия нас с баланса, присылались одни только ответы. Нет, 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 нет денег. Денег нет, делать мы ничего не можем. И у нас сейчас, допустим, вот на первом этаже с дымоходом мы шикарно слышим, как падают кирпичи, заваливается на кухне, на столе, прям выпадают с маленького этого окошечка, где тяга идет. І все у нас, кажеться, на кухні, на столі. Жителі вулиці Дослідної та селища Докучаївське, що також є частиною Роганської ОТГ, хочуть почути відповідь, коли ж нарешті комунальні проблеми почнуть вирішувати. Вже половину людей, які надіялись на все це, вже повмирали, тут вже половину нету. Представляєте, вони так не дождались. От сусідка у мене там умерла в августі місяці. У неї, скільки я пам'ятаю, всю життя текла криша. И она не могла добиться ничего. Мне хотелось бы нам узнать, а где вот за этот период, куда делись эти средства, которые мы платили. Мы же платили. У нас должников не было никого. Трещины в стенах, они опять, вон, пойдите, посмотрите, опять, кажется, на этом же месте лопается дом и проседает.
на вашу думку, куди йдуть кошти громади? Чи може в неї не вистачає? Чи... Та у них все вистачає. Свої кармани, на свої нужди. Нам одна брехня. Тим часом мешканців квартир багатоповерхівок почали переводити на ОСББ. Втім, чи покращиться життя після цього, люди сумніваються. Дали заявлення, підписували, замістителі підписали, сказали, будуть гроші, будемо робити. А ми зараз вже тепер ОСББ. Іменно, що ви нічого не ОСББ, ніхто. Ні то, ні сьо. Комунальні все платимо, тільки квартири не стали платити, із-за того, що кришу не ремонтують. Ніхто ні копійки, куди не обращайся, нікому нічого не треба. Предложили три форми собственності. Или ми ложимся опять под этот ЖКХ, который почему-то тендер выиграл. Никто не знает почему, но именно тот ЖКХ, который нас киданул, он выиграл почему-то тендер. Или мы делаем ЭксББ с жильцами, которые одни пенсионеры, три квартиры. Мы можем это ЭксББ создать? Нет. Поэтому форма... И опять же, если ЭксББ, то фирма управляющая, те же, которые нас грабили, то есть это ЖКХ. Будинки у селі Докучаївському під час створення ОСББ майже примусово віддають на підпорядкування конкретної управляючої компанії, у якої в статусі не прописані послуги з управління. Тарифи ця компанія у минулому той же ЖЕК одразу поставила у кілька разів вище. Інформувати про варіанти або вирішувати питання на користь роганців ніхто не збирається, кажуть люди. В сентябрі місяці у нас произошло реорганізація, так би. Було ЖЕО, стала управляюча компанія. Управляющая компания образовалась незаконно. Ни в одном жилом доме не было собрано собрание жильцов. В течение трех месяцев мы должны были дать протоколы постсовет. Постсовет не проигнорировал это дело и незаконно выбрали управляющую компанию. Говорю, почему такие большие тарифы? Он сказал, это утвердило, эти тарифы были утверждены на сессии постсовета. Вы меня извините. Прежде чем что-то утверждать как-то, ну я так считаю, это мое лично особое мнение, что надо делать какие-то, я знаю, обсуждения, чтобы собирать, да, людей возле домов, и ну, чтобы люди участвовали в этом, а не то, что они от фонаря поставили, потому что им так удобно. И запрошували голову селищної ради для того, щоб як попросити керівника ЖЕУ, щоб той обґрунтував тарифи. Вона не приїхала, приїхали заступник з інвестицій і начальник інвестиційного відділу, хоча вони взагалі не курірують цієї справи, і вони сказали, що ми ніякого відношення до управляючої компанії не маємо. Тож проблеми жителів громади, схоже, ніхто не збирається вирішувати, а керівництво ОТГ взагалі будь-якими шляхами уникає зустрічі та спілкування з жителями, кажуть місцеві. На цьому ми завершимо черговий випуск програми «Ремарки» і продовжимо працювати для вас найкращі наші телеглядачі. Вже за тиждень ми зустрінемося. Залишайтеся з нами, не пошкодуєте. А я нагадую, що всі матеріали є на офіційних YouTube та телеграм-каналах «Р1». Бережіть себе і будьте здорові. До зустрічі!